Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Повномасштабна війна – це щоденні виклики, які ми маємо долати, аби забезпечити стійкість нашої країни, забезпечити сили безпеки та оборони, а отже і забезпечити нашу перемогу. На цьому дуже складному шляху ми не одні. Проукраїнська коаліція допомагала, допомагає і буде допомагати нам зараз і після війни. Партнери посилають чіткі сигнали та своїми діями демонструють, що, по-перше, вони будуть із нами доти, доки це буде потрібно, а по-друге, що Україна буде частиною ЄС та НАТО. На шляху до членства в Європейському Союзі ми проведемо всі необхідні реформи, зміни та трансформуємо нашу країну. Це те, що ми робимо вже зараз. Ми виконуємо 7 рекомендацій Європейської комісії і далі переходимо до конкретних передступних переговорів про членство. Маємо це зробити цього року. Виконуємо структурні маяки МВФ, які передбачають багато важливих змін для нашої економічної стійкості та стабільності у фінансах. Готуємо так званий план для України в межах реалізації програми Ukraine Facility від Європейського Союзу. Це програма на 4 роки в розмірі 50 мільярдів євро для підтримки нашої країни. 4 роки. Це, власне, демонструє підхід, про який я говорив раніше. Партнери вже будують активні плани довгострокової підтримки України. Так само на 4 роки розрахована і програма МВФ. 15,6 мільярдів доларів, які будуть допомагати нам профінансувати дефіцит бюджету та гарантії підтримки від країн-донорів МВФ ще на 115 мільярдів доларів. Якщо говорити про цей рік, то ми вже залучили 28 мільярдів доларів фінансової підтримки від партнерів. Від ЄС більше 11 мільярдів, від США більше 8 мільярдів. Вдячні всім нашим союзникам за допомогу. Кожен наданий долар для України – це інвестиції в нашу стійкість, у нашу перемогу, у безпеку і мир у Європі. Сьогодні Україна витрачає абсолютно весь внутрішній ресурс на війну. 100% податків, які платять бізнес та громадяни, йдуть на забезпечення потреб сил безпеки та оборони. В бюджеті ми вже передбачили 1 трильйон 800 мільярдів гривень на ці потреби, і це ще може бути не фінальна сума. Ці кошти, майже 2 трильйона гривень, це наші бюджетні видатки на цю війну. Але окрім них, є ще військова допомога союзників та донати благодійників. Ми вдячні кожному і кожній, хто допомагає нашим силам безпеки і оборони, хто підтримує, сплачує податки, працює задля нашої перемоги. Якщо весь внутрішній ресурс іде на військові цілі, то інші статті видатків бюджету допомагають фінансувати наші міжнародні партнери та донори. Сьогодні уряд затвердить постанову, яка дозволить направити 95 мільйонів гривень з рахунку Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій в Національному банку України на потреби громадян, які евакуюються з районів бойових дій, а також на підтримку тих, хто перебуває на деокупованих територіях. Розмір допомоги людям у цих звільнених населених пунктах залишиться без змін та становитиме 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей і 2 тисячі гривень для інших осіб. Також на порядку денному сьогодні маємо рішення щодо виплат людям в Херсонській та Миколаївській областях, які втратили свої врожаї через російський теракт на Каховський ГЕС. Внаслідок підриву греблі багато ділянок підтопило і люди втратили свої городи і свій врожай. Будемо допомагати, передбачаємо виплати в розмірі 3300 гривень за втрачений врожай овочів на кожній сотці земельної ділянки приватного городу. Максимальна сума допомоги за втрачений врожай складе до 100 тисяч гривень. Для цих потреб уряд виділяє Херсонській та Миколаївській областям 271 мільйон гривень. Продовжуємо підготовку до осінньо-зимового періоду. Маємо бути готовими до всіх можливих сценаріїв. Зокрема, на доручення уряду вже мали розпочатись перевірки готовності центрів незламності до цієї зими. Місцева влада та інші відповідальні відомства мають вже зараз подбати, аби центри були підготовлені та забезпечені всім необхідним.
Це безпека та впевненість людей. Інше питання – безпека в школах у зв'язку з початком навчального року. Мають бути якісні, комфортні та надійні укриття. Гроші на це уряд виділив. Також розроблені типові проекти дитсадків та шкіл, які враховують сучасні вимоги щодо безпеки, безбар'єрності та енергоефективності. Органи місцевого самоврядування можуть безкоштовно скористатись цими проектами та заощадити кошти і час на розробку документації. У червні цього року окремих керівників на місцях ми звільнили, а деяким винесли догани через загалом неналежний стан укриттів. Пройшло більше місяця, тому зараз дамо доручення знову провести перевірки щодо того, чи була виправлена ситуація. Там, де нічого зі станом укриттів не змінилося, знову будуть кадрові рішення. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!